Привіт, дівчата, а можливо і хлопці. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні буде більш розмовне відео, тому що я записувала мейк, а потім виявилось, що він не записався. Це ми виріжемо. Я хочу сьогодні поговорити про те, які продукти недавно я спробувала, і які з них мене здивували і здивували приємно. Думаю, таке відео, така інформація буде для вас корисною, і, можливо, ви теж щось нове для себе відкриєте. Отож, з чого хочу почати? Почати хочу з основи під макіяж. До цього я ніколи, в принципі, не використовувала ніяких основ, крім крему, який зволожуючий, звичайний. Але за цей час я спробувала два різних варіанти. Перший – це L'Oréal, це зволожуючий крем з SPF-ом, і він має от колір саме як тональна основа. Тобто він такого коричневого, бежевого кольору. Він недорогий і, в принципі, коли його придбала, я не сильно багато очікувала від нього. Але, як виявилося, він досить класний, тобто він справді зволожує, він має такий матовий фініш, але не сушить і додає кольору. Тобто, в принципі, я розумію, що якщо на літо, такий варіант навіть без тональної основи зверху буде достатнім для того, щоб зробити легкий мейк і піти по своїм справам. Далі, наступна основа – це праймер Gouache. Я взагалі таким ніколи не користувалась. Написано, що він підлаштовується під шкіру, хамелеон, і захищає шкіру від забруднення, від навколишнього середовища. Ось, в нього, я так розумію, один колір 005, або принаймні такий, який був на сайті. Спочатку він мені не сподобався, тому що я його нанесла на зволожуючий крем. Явно у нього водна основа, і він почав скатуватись. А от сьогодні я його нанесла просто без крему, і все було добре. Тобто він класно наноситься, класно. Тобто колір, він спочатку він такого білого кольору, а потім він підлаштовується під шкіру. І абсолютно нормально без крему його наносити, і зверху можна наносити також тональну основу, або нічого не наносити, і просто робити далі легкий мейк і все. Ось. Тому спочатку засмутив, тепер порадував. Далі, що мене ще порадувало, це Maybelline. Ось такий хайлайтер в стіку. Спочатку якось теж не сильно від нього щось очікувала, тому що спочатку в мене був ось такий хайлайтер від Benefit, він в рідкій формі, і він якось був дуже легеньким. Потім я взяла оцей і зрозуміла, що він набагато краще. Тобто він має більший блиск, більш кремова основа, не липкий, нічого. Тобто його краще видно на шкірі, і як в стікові його легше наносити, мені так здається. От, тому ось такий хайлайтер. I like. Ось. Потім, ще мені дуже сподобались рум'яна Fenty Beauty. Теж не знала, наскільки вони хороші. Я бачила багато відео з тим, як візажисти його нахвалюють. От, але не все, що вони нахвалюють, насправді мені підходить. Але от ці рум'яна, вони справді класні. Тобто вони дуже класно розтушовуються, мають класний колір, дуже натуральний. І от саме цей продукт я б купила ще раз. Да. Теж від Maybelline, такого бежевого нюдового кольору. Теж взяла більше як олівець, просто потестити. А виявилось, що це дуже крута матова помада. До цього в мене був дуже великий такий рейд по магазинам. Я шукала матову помаду, яка буде
там наноситись і не сушити, не стягувати. В якихось, наприклад, там фірмах я пробувала, навіть в дорогих, і мені не подобалось, тому що дуже сушило губи. В якихось фірмах не сушило губи, але потім, коли наносиш і потрапляє там на язик, ти відчуваєш якийсь жахливий присмак, і це теж ненормально. От, а тут зовсім випадково я взяла цей олівець, нанесла, він спочатку має такий як блиск, а потім він стає матовим. Достатньо стійкий, абсолютно легкий на губах і дуже доступний по ціні. Golden Rose, от сьогодні ви можете бачити, я спробувала цю підводку. Чесно кажучи, ця фірма для мене якась була така не дуже привабливо, тому що я пам'ятаю такі подібні фірми ще з дитинства, і мені здавалося, що це якась не сильно прикольна фірма, не сильно якісна. Але тим не менш, я взяла оцю підводку, вона має такий золотий металік, жовтий металік. І можу сказати, що вона, в принципі, класна. Ще треба подивитися, як довго вона буде триматися, але при нанесенні, так як вона виглядає, в неї такий блиск, але не сильно яскравий, без блискіток, але от саме гарний такий жовто-золотий колір. Тому поки що мені це сподобалось і не розчарувало. І, мабуть, більше до практичних таких речей, що нове я спробувала і мені сподобалось. По-перше, ось такий маленький б'юті блендер. Його використовують для консилера, щоб діставати в такі місця, де великим от б'юті-блендером не дістанеш просто. Ніколи такими не користувалась, от взяла і, в принципі, так, має сенс. Можна такі брати, ним дуже зручно тут в кутиках консилер наносити, або навпаки прибирати якісь надлишки. Тобто абсолютний аналог великого б'юті-блендера, але от в такій мініатюрі. Ще з практичного, от мені прийшли дві кісточки. Перша от така пласка кісточка для нанесення тіней. Дуже класна, тобто нею наносяться тіні не втираючись, а більше як притискаючи тіні до повік, і це має легше нанесення і кращий результат. Тобто краще лягають тіні, і це робити набагато легше. Кісточка, яку, скажімо так, це взагалі такий геймченджер, тому що до цього в мене була ось така є маленька олівцева, і нею я пробувала робити стрілки, що дуже важко, тому що вона зроблена такої форми округлої, щоб спеціально блендувати. От, і тут я собі придбала ось таку скошену, тонесеньку, і це, звичайно, просто супер. Тобто ось такою кісточкою супер легко робити стрілки тінями, я думаю, там підводкою, чим хочеш. Тобто є стрілка. І дуже легко промальовувати от біля вій, саме нижню і верхню повіку, тобто, щоб зробити таку тоненьку-тоненьку лінію, промалювати прям всі вії. От. Через те, от така кісточка, прям дуже обов'язково має бути в косметичці. Якщо, звичайно, ви робите стрілки, хочете їх спробувати, ну, тобто, ви краще знаєте, які у вас пріоритети і бажання, але от як для мене, я зрозуміла, що наскільки з тією я мучилася, настільки з цією все легко і швидко. Ось так. На сьогодні це, мабуть, всі мої здивування і приємні здивування в плані нової косметики, нових кісточок. Я думаю, що далі, якщо мене буде щось приємно дивувати, я також буду ділитися з вами. Якщо вам це відео і ця інформація були корисні, ставте лайк. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, коментуйте. І, надіюсь, побачимося в наступному відео. Бувайте!